Близько 2 місяців тому, в День козацтва та покрови Пресвятої Богородиці, на території обласного центру комплектування відкрили наріжний камінь. А тепер там встановили дзвін пам'яті в згадку про кожного військового, який загинув під час російсько-української війни. Дзвін пам'яті відкрито. На відкриття дзвону прийшли як військові, так і родичі тих, хто загинув. Марія Моцна – вдова Миколи Неживого. Чоловік загинув у 2019 році, на війну пішов добровольцем. Прослужив, захищаючи державу, довгих 5 років. Він в 2014 році продав автівку, купив спорядження, пішов в Айдар. Потім перейшов в 93-ю бригаду, в 2015 році, 23 квітня, підписав контракт свій перший. Коли виводили на полігон їхню бригаду, він знову йшов, прийшов 54-ту, воював, потім був весь час на передовій, весь схід пройшов. Потім перейшов 46-й штурмовий, був інвалідом війни, але далі воював. Останній контракт підписав 2 лютого 2019 року з 93-ю бригадою. І знову був на нулі і там загинув. Схожий дзвін пам'яті встановлений у столиці. Хмельниччина ж стала першою областю в Україні, де також з'явився такий меморіал. Ідею встановлені подали самі захисники України. Ініціатива була від нашої консультативної ради і, звичайно, від народного депутата України Сергія Петровича Лабазюка, від голови обласної ради Віолетти Олександрівни Лабазюк. Тому то завдяки їх підтримці, завдяки фонду підтримки сьогодні цей дзвін пам'яті ми маємо можливість відкрити. Їм щира вдячність, і ми разом з хлопцями, які воювали на сході України, узгоджували його. На ініціативу від ветеранів та військових відгукнувся благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». З його фінансовою підтримкою і був встановлений меморіальний комплекс. Ми не просто будемо вшановувати, ми будемо робити все спільно з нашою потужною армією, щоб війна недовзі закінчилася. Повернулися живі, неушкоджені наші брати і сестри. І ми з вами відзначали цей день як по-справжньому свято не тільки наших Збройних сил України, а в цілому нашої держави. Отож, давайте будемо жити так, щоб тут, на цій мирній території, де завдяки нашим хлопцям і дівчатам ми маємо змогу працювати, жити, насолоджуватися, творити, ми в серцях і в наших душах завжди пам'ятали, що це завдяки ним. Слава Україні! Освячення наріжного каменю та відкриття дзвону пам'яті стали символічними датами. Перша – це покрова Пресвятої Богородиці та козацтва. Друга – День Збройних сил України. Саме відзначення 30-ї річниці створення українського війська має стати переломним у війні на Сході. Сьогодні такий символічний день, 30-ту річницю Дня Збройних сил України, на території Хмельницького обласного військомату були освячені дзвони пам'яті. Як знак вічної пам'яті, шани та подяки нашим героям, які заплатили найвищою ціною, ціною власного життя, за мир на нашій території. Ідея створення і будівництва дзвонів пам'яті виникла за підсумками засідання консультативної ради, членами якої є безпосередньо ветерани та воїни АТО ОСС, яка сформована від 5 серпня 2021 року. На День Покрови, День захисника та захисниць України, був встановлений наріжний камінь, а вже сьогодні, 6 грудня, ми здійснили освячення. Під час освячення меморіалу під звуки дзвону оголосили 175 прізвищ загиблих військових із Хмельниччини. Лавренчук Віталій Вікторович, Мамлай Олександр Анатолійович, Ознамець Володимир Володимирович, Дзингель Денис Андрійович. Це книга пам'яті, в якій є дата народження, дата загибелі, де проходив службу, за яких обставин загинув і які нагороди має. Ця книга наразі налічує 175 героїв, але є питання, які ще або в процесі отримання чи довідки, чи висновку самої причини загибелі. Тому ми не хочемо, щоб ця книга розширювалася новими іменами загиблими, але список від числа загального може поповнюватись. Військові кажуть, ніколи не забудуть тих, хто загинув, та не пробачать тим, хто це зробив. Усім тим, хто втратив в російсько-українській війні найдорожче,
життя своїх коханих, дітей, друзів, братів, сестер. Я хочу низько вклонитися. Та повірте, ми не забуваємо, ми не пробачаємо. І допоки ми живі, ми будемо пам'ятати той подвиг і ту самопожертву, яку віддали вони задля збереження цілісної України. На завершення, в честь кожного, хто віддав життя, захищаючи Україну та її територіальну цілісність, пролунав салют. З нагоди 30-ї річниці створення Збройних сил України отримали нагороди та почули слова подяки військовослужбовці. Збройним силам України було найважче в цей період становлення нашої незалежної України, зокрема, і коли розпочались буремні події на Сході, не оголошена російсько-українська війна. І сьогодні тут я бачу її присутні волонтери, які з церкви в тому числі допомагали вам ставати на ноги, тут вже і держава підключилась, і боронити кордони нашої незалежної України. Тож, миру і здоров'я вам та вашим родинам, територіальної цілісності нашій державі, патріотичного духу і, саме головне, віри в те, що Україна буде незалежною і буде цілісною. Вітаю вас! Подякував та нагородив військовослужбовців і народний депутат України Сергій Лабазюк. Парламентаря також нагородили за волонтерську діяльність.